Так, ну тут його туди. Всім привіт! З вами Юра, Володя, Сергій. І сьогодні ми підемо на Кукол в таку файну зиму. Бачите, яка погодка, сніжок падає по прогнозу мінус 8 вночі, чи взагалі мінус 8? Зараз тут мінус 7, а вночі до мінус 10. До мінус 10. От, і така в нас компанія. Як тільки що говорили, то ми будемо перший раз пробувати таке з ночівлею. З великими рюкзаками, зі всім спорядженням, ночівля в палаці, в горах, взимку. Ось такі у нас сьогодні мають бути і взагалі на ці 2 дні пригоди. Привіт, Сергій! Якщо ми виживемо, ми дане відео викладемо, десь викладемо і може ви нас побачите. Якщо ні, то Тана, я тебе люблю. Заповіт ніхто не хоче скласти. Рано ще. Шевченко за 9 днів народиться, за 10. Салют. Та, ми дуже тішимося, що зібрались і йдемо. Ми збиралися в цей похід. Трохи часу, та, були різні перетурбації, але якраз ми, напевно, мали чекати того снігу. Кожен очікує від того походу щось свого. Хтось зоряного неба, щоб зняти таймлапс, хтось снігу, хтось ночівлі, хтось поїсти. Я хочу серце жовте зробити на снігу. А Ангелика ніхто не хоче. І жовтого ангелика. Дивимося, як ми змокнемо чи не змокнемо. Бо сніжок падає, він десь там буде танути. Так, це ми зараз на станції Вороненко. Починаємо Що маршрут. мене турбує, що він не маячить, що ми за маршрутом, знаєш? Це ми зараз йдемо по Вороненко. Тут ще такі пасовища, поля, хатки. Ми вже на околицях села. Тут жовтий маркер маршруту є, велосипедний і такий пішохідний. І можна сказати, що ми вже йдемо в лісі. Починається лісок. Під снігом таке трошки м'якеньке, болото інколи можна провалитися в якусь калюжу. Ми зараз зробили першу стоянку, відпочиваємо трохи. Можна зняти наші рюкзаки, як вони виглядають. 2 каремата. Ну і купу всього. У мене 2-спальне ліжко. З підігрівом. Слухай,
Дай лопатою тут трохи відкину, щоб... Добре, але чуєш страшно мені спину? Чи там нічого немає? Там немає нічого, до речі. Вона мокра. Серйозно? Ну. Ми зупинились на другу зупинку. Зараз трошки, може, більше відпочинемо. Я ж так не пригав, прикольно. Круто? Вообще, бля. Що, відкривати? Та ні. Ми тільки що зробили зупинку десь на 1 годину. Пили чаю, трошки перекусили. От і знову вирушили. Тобто загалом зараз ми 2 години йшли з перервами і 1 годину відпочивали. Зараз йде 3 година. От видно жовтий маршрут, плюс велосипеди. І от такий вже красивий зимовий сосновий ліс. По відчуттям на зупинці так стає холодновато трохи. Ну, чай зігріває. От, і важко, наприклад, без рукавиць, дуже холодно в руки. Ти десь так 2-3 хвилини щось поробиш і вже холодно, хочеться вдягнути рукавиці, зігрітися. От, а зараз, коли йдеш, без рукавиць тепло. Злегка таке відчуття в ногах. Ну, ще не дуже тепло, а так трошки прохолодно. Черевики сухі, все добре. Фу. Ну, по снігу йти трошки важче, так. Щоб нам хірово було там в палаці, а там наверху не було б пічки, то б ми могли вернутися сюди. Ми зараз підходимо до колиби. Дивимося, що тут робиться. Ой, там підйомчик красивий. Так, я бачу. Пічки немає, так? Тут колили, бачиш? Або ком. Так. Вон сюди змальцов. Ну, коротше, якби на крайняк можна було сюди. Тут теж трошки падає сніжок. Але від дуже сильного вітру можна сховатися. Ну, тому можна палатку, то що ми ще пали. Вже сісти, бо тут цвях є. Я зараз не розпоров собі. Бачиш? Це що? Жилетка? Так, ноги загрілись, до речі. Повністю. Так, зараз тихо стало.
Сипе сніг. До речі, так от вже починає знову спину підбирати. Тут посує. Тут такий гарний ліс. Тут сніг був глибший трохи і цю ділянку було тяжко пройти так. А тут якесь джерело є, напевно. Ми вже втомлюємося швидше. Тільки що була така важча ділянка, десь навіть по півгодини. І вже перепочиваємо. Оці всякі шлейки, трохи одягу, який намок, він такий стає твердіший на морозі. От, ну, так гарно падає сніг тут. Тут не видно, але я вдів снігоступи ось такі во. Пробую трохи йти в них. Так, тут вже ще одна галявина з хатиною. Ми прийшли в таку колибку. Зараз готуємо обід. Тут ми захищені від снігу, бо там сніг падає цілий день. От, тут наша їжа така в пакетах. Авторська від Володі. У нас тут є гречка, кускус, квасоля з овочами. Ось таке от всяке. От, а я зараз лежу на цій лаві. Подивіться, що весь костюм парує. Я зараз не дихаю. З мене йде пара. З вас іде пара, ні? З мертвих не йде. Кипяток. Так, то вони роблять в пакеті, а я зроблю такого в термосі. Зараз подивимося. Так, ми подивимося, як воно все виглядає. Так, Юрко, але не говорити, я зазніму тебе, як ти знімаєш. Бичка вже є. Стигне. Витягнути треба Їх два. вологополинач. Не знаю, звідси не буде видно. Коли ще раз. Ще один. Зараз покажу, якщо буде видно. Слабо видно. Ну, таке різне тут є. Такі як сушені горішки, квасолька. Таке. Зараз залиємо, буде запалюватися. Перемішай. Так, типу, щоб покрило Ну, трошки більше, так? буде трошки більше. Воду вип'ємо. Перше, друге. Мішаємо все. Я так думаю, треба випити тих пісень. І закриваємо кришкою. Тобі мені здається, що кара взагалі сухі. Та сухі.
Серйозно. Тебе, Юрку, сухі? Всередині сухо мені. А ти чуєш, що сухо? У мене ззовні така шерстяна шкарпетка, і вона зайняла весь простір. Я так рухаю ногою, і воно так сухо, гладко рухається. Ну, я не знаю, чи сухо, але я думаю, вдарився? Так. Дуже? Ну так. Там сніг мете нормальний. Так виглядає квасоля за очами від Володі. Тут видно шпаргівку, квасолю. Трошки води нормально, так супчик такий виходить. Все, їмо, ми всі їмо. Вони з пакетів, а я тако з термоса. Ми з Сергієм вийшли трохи прогулятися без рюкзаків. О, тут по цьому снігу навіть без рюкзака досить важко йти, втомлює. Ну, видимість така обмежена, десь може 100 метрів. Випробую отакі повнорозмірні бахіли Fram Kazbek Zip. Я. Пристроїмо. Ми прожилися в цій хатці, напевно звідси нікуди не підемо. Тут у нас є вогонь, трошки тепла. Всередині тут було -1, а зараз десь +2. Показує градусник. На дворі, напевно, -8, -10. Тому якось в палатку не хочеться йти. І що там, сніг падає, ні? Ну вже трохи менше падає. Вже не падає, вже такий туманець просто. Це наша хата. Ми вже готуємося розкласти ліжка, щоб спати. Тут наша чайовня. Оце термос. Це вже ранок наступного дня, 6:40. Вже розвиднюється, через півгодини сходить сонце. І отакі тут краєвиди. Видно хмарки так внизу таким килимом там. Видимість тут зверху непогана поки. Ну, над верхом є шар хмар, тобто небо не є ясне. І ми зібралися на прогулянку подивитися на краєвиди де з інших міст, бо тут трошки нижче. Ну от і видно краєвид, це попереду Кукул, наша мета. От як видно зверху такий шар хмар, але тут знизу ясно. Це попереду Чорногірський хребет. Отут дуже класно видно такий нижній шар, який осів, і зверху і знизу є хмари. Така мертва тиша навколо.
що, ми познімали краєвиди, спускаємося зараз набрати води. Тут місцями сніг так кому по коліна, а кому по... Йойола. Це просто йойола по коліна. Беник маленький, йойола великий. Ох, блін. Це джерельце, ми тут набрали води, зараз йдемо їсти, збиратися і далі в похід. Вчора ми сюди йшли, тут тоді сніг падав. Це хатина, в якій ми ночували. Отут є пічка, лави. Трохи, може, знімлю в день. Воду лишили. Тут полички. Ось так воно виглядало. – 10:50, ми вийшли з хатини і йдемо далі в сторону Кукул. Вау, ти що, яка красота. Під лісом такого зі снігу. Ну, добре стрибав, слухай. Ну. Вон тут і тут, так. Це ми знайшли сліди зайця. Дивіться, який стрибок. Ну, більше ніж метр. 1,50 м або навіть 1,70 м довжиною. Як бачите, я вдів ці бахіли рамка з бекзіп і йду в них. Бахіли захищають від снігу і додатково утеплюють ноги. В них добре йти, якщо свіжий сніг або якщо є втоптані сліди. Але якщо є стежка і схил, то вони скользять, і тому додатково потрібно вдягати кішки. Зараз ми йдемо по хребту, і тут дуже засніжено. Снігу намело багато і ми провалюємося глибше. Ну і в результаті йти важче. Зараз я пробую використати ці свої снігоступи. От. Ми пробували різні варіанти. Спочатку я йшов, протоптував, за мною хлопці. Ну а зараз я йду по їхніх слідах. Ну, є певні особливості. Тут є певна відстань між снігоступами по ширині між ногами. От. Я мушу її тримати. Їм не заважала ця ширина, вони йшли по моїх слідах. От, а коли навпаки, я йду по їхніх слідах, їхні сліди вужчі. Я маю робити такий рух вверх, вліво, вперед, вправо, вниз. Щоб попадати рівно-рівно посередині їхнього сліду. Ну і це додаткові рухи. І пробуєш різні варіанти зараз, як йти.
Ну, я тільки що йшов перший, то досить втомлює, тому що ти мусиш разом з ногою і снігоступом підняти ще трохи снігу, який там є. От, і тому ми вже такі всі добре потомлені. Вже в нас в наших очах видно цю таку боротьбу, та? Ми частіше відпочиваємо зараз, десь що півгодини. Таке випробовування. Ну що, ми дійшли до колиб під куколом. Зараз тут можна буде скинути рюкзаки, пообідати, відпочити. І потім подивимося, чи ми ще підемо на кукол, чи будемо придумувати, що робити. Тут такі 3 колиби. Давайте зайдемо. Напевно, я спочатку знімлю рюкзак, обстукаю снігоступи, тоді зайду. От такі вони. Так, полички. Тут що, другий поверх, драбинка. Ну що, як вам похід останніх пару метрів? Тішимося дуже класно. Дивіться, які втомлені обличчя. Не, ми дуже тут так ми придурюємося. Так, то ми якби граємо. Як ти попросив нам зіграти, нас ми такі показуємо, в тому. Так. В очах видно цей досвід, цю муку. Так, ну така тут колибка. Пічка. Пічка є. І Дрова. лави. Поличка. Ну, трошки менше, Слухай, що то є? Тут ніж була в нас. Я думаю, що роздувати. Дрова трошки є. Що сосна. Але якось таке Я оброблено. не знаю. Чекай, Володя, гляну, в мене має бути та фляжка. Я не знаю, де вона є. Це в нас колиби під куколом. 800 метрів від попереднього місця. Ми, напевно, тут будемо ночувати. Тут ціле поселення, але не всі будинки придатні, справні, можна сказати, не всі. Ось бачите, тут розвалений. Вони, напевно, мають якісь функції весною, літом, осінню, там в сезон. Там, бачите, розвалено. Тут ніби такий найбільш доглянутий будинок, і ми в ньому і зупинимося. Тут відкритий дах. Добрий день, можна заколядувати? Колядуй. Полюдуй. Дивись, нам тут подарочок зробив Сірко. 3 Сірко, дні тому. Марта і Андрій. 25. То що сніг... 26, ну, друзі, навіть 2 дні тому. 23. Цукерочок, записка, Віно. родзинки і така картина. Ми теж залишимо листок наступним туристам з таким текстом. Так, тут така пічка, ліжка є, тут насіння навіть.
тут джерел не було. Зараз іду сам по слідах хлопців. Тут можна зупинитися і почути таку просто ідеальну тишу. З цими всіма ялинками, снігом. Ідеальна тиша. Небо ясне, і там на заході вже видно зірки. І вже видніється хатинка, тобто накінець-то вже прийшли. Я вже чую голос Сергія. Ось видно Говерлу, Петрус. І таке червоне небо заходу сонця. Думаю, десь хвилин 20 тому зайшло сонце. Там просто так епічно виглядають ті гори ззаду. На фоні. Це наша сьогоднішня колиба, в якій ми будемо ночувати. От, тут вже горить вогонь. Чаю ми вже попили, робимо ще. Вода тут є недалеко. Тут їжа в нас і тут є такі лави для ночування. Вітулі. Привіт. Вибач, що тобі в очі свічу. Так. Покажу, як тут. Зйомки. Вже про зйомки. Так. Вже розклалося частково. Певно, посунемо туди. Давай. Скриво, бачиш? Ми посунули туди. Там можна компактно розміститися тут. У мене тут 3 спальника. У Володі тут така система. Володі 3 коврика. Надувачка. Такий карематик. Ще одна надувачка. Ще одна надувачка. У Сергія 2 спальника і 2 каремата. У мене теж 2 каремата. Ну, таке діяло спальник і 2 таких звичайних кокона. Ну так, Сергій залив. Воду для водних процедур. Так, в Сергія намокли ноги, так як він каже. І він зараз буде мити ноги, там, вдягати сухі шкарпетки. А клуб снігом на обтерти, ні? Ох,
звичайно, тут надиміла, але від неї можна і загрітися, і навіть щось нагріти води. Зараз подивимося, що тут робиться після одного дня ходіння в снігу, від отакого до такого, до навіть до такого. Та? Я вже один зняв, але другий запишемо на відео. Дивіться, тут воно таке трошки мокреньке. Червик сухий, бо нога тепла, вона там нагрівається і він сухий. От так воно виглядає. Я так розумію, що це мокре було за рахунок того, що тако затікало трохи. Той сніг туди-сюди, він трошки міг затекти. Черв'як, все сухо. Черв'яки мене не підвели. Ну все, 11 година, 22 хвилини. Хлопці вже півгодини сплять, а я тільки зараз лягаю спати. Все виглядає. Всім добраніч. Всім доброго ранку, третій день. Ми встали в 5 годині, спакували всі спальні системи і деякі речі. От тут вже, можна сказати, чисто. І йдемо дивитися на схід сонця. Тут гарна погода. От деякі речі ще лишилися. Давайте подивимося. От там вже світає. Тут біля колиби таке джерельце. Я зараз наберу тут трохи води. Так є. Дивіться, яка тут казка. Чорногірський хребет, повністю видний. Найвищі вершини України. Це зліва Говерла, справа Петрос. І ми йдемо дивитися на схід сонця. Тут така стежинка наша. Ми вчора тут ввечері знімали. Вітерець подуває, морозець чути. Сніг хрипить.
Ми пропустили найцікавіший момент. Знаєш, який мав бути момент? Так мало бути гори, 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 гори. І тут Сергій так пернув і впав. Зараз 7:45, ми повертаємося в колибу, снідаємо і виходимо. Нас сьогодні чекає 11 кілометрів маршруту, з них чимало по снігу. Десь 3 кілометри з них вже буде по самій Ворохті. Дев'ята година, ми вирушаємо. Нас чекає зараз годинний перехід лісом, потім трошки наберемо висоти і потім будемо вже спускатися. Зупинилися ми на зупиночку таку. Відпочинемо трохи. Це ті колиби, які ми вчора заходили тут. Ну а це кукол, на який ми так і не піднялися. Відкладемо це на наступний раз. Можна було від тих хатин взяти відразу так стрімко-стрімко. Ну, на кукол ми сьогодні все одно би не встигли. От, а це ми зараз на дорозі, яка йде перпендикулярно до стежки, яка проходить через ті хатини. Похоже на велосипедну сідушку скидав зайця. Сліди відбито. То високе, то хом'як, напевно, так? Ну тоді там іде. Ми знайшли сліди вже якоїсь людини. Одна. Йдемо зараз по них. Так, а звідки ми вийшли? От ми звідти спускаємося зараз з хребта. З цього хребта. Цей турист, він пішов десь чи туди, ще зараз не з'ясували напрямок. От, і от він
туди пішов, або звідти. Цей чоловік йшов в сторону на нас. Ми зараз будемо йти по його слідах. Ми почали спуск. Ми пішли слідами цього хлопця. Це не зовсім той маршрут, яким ми планували йти, але тим не менше ми його вибрали. Тут зараз така хатина на Борсучні, щось таке. Бачите, вже є охорона, собаки. Причому цей песик гуляючий. А, він теж прив'язаний. Він прив'язаний. Три песика тут є. Тут є коза, не, дві кози. Сонечко так шкварить. Так, вони трошки заспокоїлися. Великий. Привіт, песики. Ми туристи, ми тут ходимо, гуляємо в горах. Ми йдемо далі, тут видно їхали сани. Зараз ми йдемо по такій дорозі, нам ще лишається 6 кілометрів, відпочиваємо. Ну, вже закінчуємо відпочивати. Вже такий мокрий сніг, болото. Дійшли ми до такого шлагбаума і виходимо на трасу. Звідси показує 4 кілометри і ми встигаємо навіть на поїзд. Сергій проявив свою дипломатію і вміння торгуватися, і ми зараз під'їдемо на конику до вокзалу. Бринь-бринь. Ну, Володя, візьми. Рюкзак? Ось состав. Все, ми їдемо.
нас тут один був на мотоциклі. Ребята. Ставив одному страшно міліцію. А то лишилося 15 хвилин. До поїзда? Ну, коротше, до Яремська. Звідси 32 кілометри. Той каже, давай сідай бігом, будеш ще ждати. Так, що той проїхав 7 кілометрів, там Татарові на переход. То цей мент вже його вбив у плечі, вставай, я вже ліпше йду за вас. Коротше, він привіз мента, то того і коліна були, о, це наклони, правда, мотоцикл. Але за 9 хвилин він його доставив в міліцію, той ще 7 хвилин чекав. Свою жінку загубив. Ну, така була жінка наша, вона їм не треба. Знаєш, в мене це. Третя година 15 хвилин і ми вже на станції. Що, ми встигли на поїзд на 15-23. 15:23. І зараз в теплі з таким чучук-чучук їдемо. Ну, трохи бігає він, звісно. Ну, типа, коротше, це... 8 година 23 хвилини і ми приїхали до Львова. І наша подорож завершується. Салют, так, наш похід відбувся. Пройшов чудово, всім дякую за увагу. Щиро знаю, що ми ще зберемось. І взимку, і влітку, і весну. Мені також дуже гарно сподобався потік. І все було на ура, і ми навіть нічого не змерзли. І спали ми в комфорті, і заходи, і світанки. Всі були дуже класні, але все було супер. Чекаю наступного походу. Все, до наступних зустрічей, до наступних походів.